Слухай, так хвилююся. Просто мурашила всю песню. Уже бенгер міг би бути. Так, є така от пісенька. Мені кажется, у нас зря хороша ідея. Чого? Джерішу. Ля-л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 я
Джерри Шейл? Я сьогодні бачите, вообще-то Джерішуля. І не он як би натякає, да? Ну я вже сіла на дієту, все нормально. Ну зараз не про це. Мене звати Джері Хейл, і ми починаємо сьогодні писати три пісні для Ані Трінчер. Ми з нею зізвонимося зараз, включимо їй ці три пісні, і вона відкоментує їх, і можливо захоче собі взяти одну з них. Але перед тим, як ми почнемо це відео, я вас хочу закликати поставити великі рукавички вгору, підписатись на мій канал, якщо ви досі чомусь цього не зробили, ну і звісно натиснути дзвіночок для того, щоб не пропускати цікаві наступні випуски. Що там ще треба зробити? Ну, можете підписатись на мій інстаграм і тікток, тому що вдруг хтось задумає видалити ютуб, і ми ніколи більше з вами не знайдемось. Ну, це за формат такий взагалі. Можливо, якщо ви не бачили мої попередні відео, я там розказувала про те, що я, окрім того, що співачка, виконавець своїх пісень, я ще автор для інших артистів. Я пишу пісні для Вови Дантеса, Злати Огнєвіч написала для Віри Брежнєвої. В минулих випусках ми написали ще по три пісні для Віри і для Вови, і цього разу напишемо і ще три пісні з вами, тому що я буду вам розказувати принцип, за яким я пишу пісні, і, можливо, вам пригодиться це при написанні ваших пісень. Так що сьогодні ми з вами пишемо три пісні для Ані Трінчер. Я не пишу пісні просто так. Це завжди певний процес, завжди певна схема, яку я слідую, для того, щоб пісня була не для артиста, а про нього або про неї. Щоб людина, яка виконує цю пісню, чувала цей трек так, ніби вона сама його створила. Що мені і вам для цього потрібно? Треба зустрітися з людиною. Блін, а якщо карантин, а якщо ви в різних куточках країни, міста або світу взагалі, для цього нам треба інтерв'ю. Ми просто зараз включимо відео, де Аня розмовляє, побачимо, якими словами вона користується, і просто вставимо їх в пісню. Вуаля! Ну що, включаємо будь-яке рандомне інтерв'ю. Можна для цього навіть сторіс Ані включити насправді. Ну, включаємо інтерв'ю. Ну все, я вже підписала контракт на соглашення на цю сьомку, тому путі назад ні. Все, бенс! Перший вже бенгер міг би бути. Путі назад ні. Але ми ще подивимося, мені там подобається, далі вона говорить, наприклад. А лічне, не публічне. Оце, мабуть, ми і візьмемо в пісню. Говорить, доченька, ти денежки зарабатуєш? Я говорю, зарабатую. Здається, в будь-якому, в якомусь куплеті якоїсь прикольної пісні, ну, добре би стала фраза. Денежки зарабатуєш. Все це ми зараз будемо використовувати, тому одна з цих пісень, вона якраз про TikTok, і вона називається TikTok Boy. Можливо, піг-пах, я не знаю. Привіт, Яночка, дуже рада тебе бачити. Я дуже рада тебе бачити. Слухай, так хвилююся, ти ж зараз послухаєш уже декілька пісень, які я для тебе написала. Знаючи те, що у нас з тобою, в принципі, схожа аудиторія, я тобі скажу, що мені було доволі легко писати для тебе пісні, тому що я писала, як знаєш, от прям супер від душі, як для себе. Можеш не переживати вперше, тому що я фанат твоєго творчества. Я обожаю твої пісні, ти знаєш, що завжди, коли ти робиш для мене прем'єру, це для мене особий праздник, особий вид іскусства. Пісня якраз має напророчити нам по мужику. Вона буде теж, я собі в голові чую, що її треба зробити лірично, з таким, навіть чуть-чуть з такою димкою якоїсь странності такої, знаєш. От уяви, що якісь такі колокольчики містичні реально грають, при цьому бас мощний і треп, і такий повільний темп, і воно тебе вводить в такий, знаєш, флоу, ніби все перетікає. І на фоні цього ти голосом легенько, так капельки, типа. Я
тобі потім скину, який трек мене надихнув на це, дуже класний. Прям зараз кину, реально, дуже, дуже кльовий трек. Да, знайшла дівчинку точно. Якась, типа, фрешмен. Що думаєш? Не знаю, я буду зараз тикати в небо, ти мені говори, правильно мислі чи ні. Мені по мотивам навіть десь напомнила Росалію, знаєш? Да. Знаєш, боже, це просто, я обожаю її. І от у нього пісня була така недавно суперзагадочна, не забула, як називається, но от вона по мотивам теж така супермістична. Я прямо увидела таку дівчинку, которая, знаєш, которая своїми там движеннями, ці от ари, да? Да, я приблизно собі в голові таке і бачу. Ця пісня моя улюблена взагалі. Фраза «не твоя, ось ти і бісишся» прийшла мені уже, вона взагалі якби загальна наша, в загальному користуванні. І у мене просто іноді пронизує думка, чого досі ніхто не використав. Як цю фразу, так і багато інших, які я ще обов'язково заюзаю. І ось не твоя, ось ти і бісишся. Прямо просилася в цю пісню. І мені хочеться, щоб вона була така, знаєте, чуть-чуть в стилі Меган Трейнер, якщо ви знаєте. Because you know I'm all about Бадабейс. Така чуть рухлива, але чуть при якась прифанкована, приджазована чи що. Тому ми беремо Си бемоль мажор і робимо такий от ритм. Конфлікт. Класно закладати взагалі в будь-яку пісню конфлікт, щоб був якийсь сюжет, який розвивається, сторітелінг наше любиме, і тому у мене тут, ну, прям стандартно. Скажи мені, хто така Люда, у мене є очі і вуха всюди, я вичислю твою локейшн, край, бебі, it's my motivation, удачі в доріжку, дозволь побачити. Жати, будь з нею щасливий, живи на зарплату. Не твоя, ось ти бісишся, тарарара. Я не хочу мати секс зі своїм екс. Не погрожуй, що відпишешся, тарарара. Бо я вчора додала тебе в час. Не твоя, ось ти бісишся, тарарара. Тарарара. Так, є така от пісенка. Аніки, Каляся! Вот ты реально королева вот этих слов мемчиков, которые ты потом переформатируешь в своей песне. Это просто гениально, понимаешь? Блин, я спасибо. Столько раз в жизни говорила эту фразу, что мне кажется, я не могу без этой песни уже. Мне кажется, у нас потеряла хорошая идея. Так. Что ты думаешь насчет дура? Чего? Мне кажется, это реально клевая идея. Она бы так классно звучала в два голоса, правда, припев? Ты не поспешай вот с высновками. Обдумай свое решение, давай послухаем еще одну песню. Давай. Ця пісня дійсно особлива, тому що я останнім часом, якщо ви дивились попередні випуски, то знаєте, полюбила золоту секвенцію. Це от така от послідовність акордів, яка працює просто безвідмовно. Приблизно. Ну, тобто, отакий от поступовий рух з підйомом нагору. Зараз. І потім те саме повторюєш, тільки ніби від іншої нотки. І коли ти на ці акорди нанизуєш взагалі, ну, типа, будь-яку мелодію, це працює чомусь. Тому, звертаючися до попереднього альбому Ані, де у неї дуже багато такого 2000-го стилю, я вирішила продовжити цю лінію і написала пісню в стилі 2000-х. До речі, помітьте, в українській поп-музиці не було цього просто цілого пласту, не існувало. Ми слухали, Олди мене зрозуміть, ми слухали «Руки вверх», ми слухали «Краски», україномовного такого контенту не було. Чому б його не створити зараз, правильно? І ця пісня про те, що про людину, яка з якою ви ніби вже і розійшлися, але пройшло уже, може, декілька років, а все одно періодично, перед тим, як ти йдеш спати, хочеш, не хочеш, а й згадаєш його. Мені тупо норм за кермом наодинці, навіщо підібрала тебе на зупинці, заповнений бак почуттям до краєчка, наступна зупинка, зупиночка, сердечка, свідає зелене світло, а я зависла. Знаєш, є такий крилатий вислів, в смислі пасажир, покиньте мої мислі, вам не сісти за кермо, мов серце, мов мозку, з вами в кріслі, надто жорстко, і я така в смислі, пасажир, покиньте.
Така, от. Я просто в голові ще чую аранжування із 2000-х, знаєш? Це треба доуявити собі. Я не знаю, як ти танцювала, але у мене просто мурашило всю пісню. Дуже красива пісня. Ти серйозно? Ти просто танцювала, а у мене совершенно другое настроєння було. Оно іменно таке... погружала действительно вот в тот момент, когда человек реально не выходит из своей головы. Мне кажется, да. Эта вещь знакома любой, особенно девушке. Вот когда ты не можешь быть с человеком, но он просто у тебя в голове, и он не уходит оттуда. И вот прям такое у меня состояние погрузило. Немножко грустное такое, даже немножко депрессивное. Я просто обожаю лирить песни. Я знаю. Тобі, кстати, да, це можна зробити в стилі 2000-х, але більш лірично. Мені здається, взагалі мало хто знає, що ти супер така тендітна дівчинка, яка, знаєш, яку легко пробити на сльозу. Так, це так. Вот это, знаєш, отображення моєї душі, потому що на самом деле, вот песни у меня такие все суперподвижные, зажигательные, а я, ну вот мои первые песни, мои первые шаги в этом деле авторства были как раз-таки суперлирические, грустные, про любовь. Mm-hmm. Знаешь, вот эта песня мне очень откликнулась. Я думаю, что она откликнется каждой девушке, потому что уверена, что, да даже пацану тоже, вот с каждым это случалось хотя бы раз в жизни. А знаєте що? Ми з Анією приготували для вас подарунок. Все, що вам потрібно зробити, це написати в коментарях будь-яку фразу з будь-якої пісні Ані. Ми рандомно виберемо переможця і надішлемо вам подарунок, який буде пов'язаний з цією строчкою з пісні. Так що можете побути меркантильними і подумати. Може там є десь строчки про діаманти, може десь у Ані в піснях, я не знаю, ну про гроші хоча б, про гривні якісь. Ну і пишіть свої здогадки в коментарі про те, хто буде в наступній серії, кого ви хочете, можливо, побачити. Можливо, ви прям хочете, щоб я когось запросила, і я обов'язково це зроблю. Ну, принаймні, постараюсь. В общем, давай, що з тобою зробити? Ти все ще за фіт? Я дуже за. Перша пісня реально, вона дуже круто була б і для тебе, і для мене. Да, мені просто це дуже відгукнулося, я подумала, вона б реально могла кльово звучати в дуеті, в два голоси. Раз прозвучала, я не можу її забути, розумієш? Ти твоя, ти таким лейтмотивом села в голові. Офігенна. Все, тоді давай мені п'ятюню, ми робимо фіт, виходить! Офігенно. Вот так вот, друзья. Рождаються новий світ. Да, ребята, ви зараз стали свідками взагалі. Ми робимо фіт, і як тільки ми з Анею зробимо, ми будемо, ну, якби, освіщати перебіг подій. Ви будете в курсі. Я дуже рада, що це відбулося. Якщо дійсно тобі відгукнуться дві наступні пісні, я з радістю з тобою над ними попрацюю. І просто можеш звертатися і надалі до мене за піснями, тому що мені було, правда, легко для тебе писати. Я давно у тебе хотіла взяти пісню, як-то все не случалось у нас эта встреча, и вот, понимаешь, судьба сама решила за нас. Я тебя обнимаю, Ань, и бажаю тебе не запізнитись, да, и прийти вчасно на літак. Спасибо, это Пане, давайте кулачок. Дякую вам, що подивились це відео. Обов'язково напишіть свої враження про те, що вам сподобалось, не сподобалось, тому що мені цікаво розвиватися зараз в цьому шоу і показувати вам, як пишуться пісні. Можливо, вам цікаво дізнатися, як написалась якась конкретна пісня, можливо, «Более или менее», яку я писала для Вови. Ну що, не забувайте про коментарі, тому що це основний двигун в підйомі цього відео в тренди. Також натискайте великі пальчики вгору, натискайте дзвіночки, щоб не пропускати мої відео. І, звісно, підпишіться на канал, ну майте совість. Все, побачимо з вами вже в наступному випуску. Будьте собою і залишайтеся зі мною. Мене звати Джері Хейл. Па-па!